Поки про це мова не йдеться. Йдеться мова про підведення підсумків 2019 року для уряду. Ставилось дуже багато завдань, в першу чергу уряду, по розробці законопроєктів. В принципі, на 85% не виконали ці завдання. І Слуги уряду. Народу зараз є розмови про те, що справді треба змінювати когось в уряді? Ні, предметних розмов немає. И в планах теж. Поки немає. Никто из них не справляется со своими обязанностями. Говорить мне, что вот этот министр хороший, а плохой, я не могу. Они все не просто отвратительно, худшие в истории Украины. По результатам. По результатам. Менять всех. Всех. Нужно правительство национального спасения Украины, которое должно быть сформировано из достаточно серьезных профессионалов, которые могут просто по отраслям как бы вытянуть что-то. Нужна государственная концепция того, как мы из этой задницы вылазим вообще. Потому что мне не отвечают на главный вопрос. Как мы будем жать дальше? Все понимают, что мы в дерьме. А как из него? Какая отрасль станет, например, основополагающей, чтобы нас вытащить оттуда? Мова зараз іде не про те, які хлопці або дівчата у руля, да, там в уряді, чи хто депутат в парламенті від «Слуги народу». Мова іде про те, стратегія розвитку і становлення України обрана правильно чи неправильно. І всі інші кадрові питання, вони можуть розглядатися тільки в цьому контексті. І якщо сьогодні обрана стратегія президентом віддати по суті справи країну на аутсорсинг і приймати законопроекти ззовні, рішення ззовні, стратегії ззовні і втілювати їх в життя, не дивлячись на реальні інтереси України, то, чесно кажучи, байдуже, який уряд поставить Зеленський. Є абсолютне підпорядкування Кабінету міністрів під Офіс президента, що, як на мене, є неприпустимим і є порушенням взагалі конституційних повноважень як президента, так і уряду. І тому, ну, на жаль, це просто підтверджує те, що уряд є керованим, ну, якщо хочуть міняти ці шашки, це навіть не шахівниця, а це дошка для гри у шашки, то це їхнє рішення. Цьому уряду, на жаль, не вистачає досвіду, не вистачає системності. І посилення, власне, цього досвіду, системності би було дуже важливо. Якщо і будуть зміни, вони, скоріш за все, будуть, тому що рейтинг президента, ну, постійно втрачає. Ну, і в нас найбільш поширена реакція будь-якого президента на таку, ну, діяльність, особливо коли є більшість в Верховній Раді, це скинути баласт, тобто скинути тих чи інших міністрів. Зважаючи, що зараз до цього буде менш така пильна увага, ніж було на початку формування уряду, ми, скоріше за все, будемо бачити зміну на більш лояльних, ніж на більш професійних. Тобто на ті, які під козирьок і виконання, ніж на ті, які будуть, ну, наприклад, протестувати. Так?